Так все починалося добре. На самому початку знімального процесу, замість традиційного для кіношників розбивання тарілки об штатив, містичний ритуал. Ляльок російських окупантів, творча група, рясно вкриває голками. Цей фільм, я сподіваюся, в якості нашої зброї на інформаційному фронті так само її наближить і поважайте нам успіху і разом з нами до перемог. Сценарист майбутнього фільму Ярослав Войцешек розповідає, його історія теж про відьму, але вона не матиме нічого спільного з героїнею одноіменної повісті Григорія Квітки Основ'яненка. Це сучасна інтерпретація образу української відьми з легенд, міфів і переказів, що в умовах повномасштабної війни набула нових сенсів. Часто питають, чи екранізація це класичною. Ні, це не екранізація, але це мене надихнули реальні події. На початку вторгнення повномасштабного Конотоп був в окупації, і там був такий епізод, скажімо так, сталася така подія, коли якась жінка з Конотопу на БТРі одному з окупантів сказала, що ти не знаєш, куди ти переїхав. Однак певна схожість із повістю все ж таки є. У центрі сюжету – відьма з Конотопу. Закохавшись у хлопця, вона позбувається магічних сил. Але після того, як російські солдати жорстоко вбивають її коханого, жінка вирішує помститися і повертає собі свої надздібності. Це дуже така теж містична трошки історія, тому що я сама дуже багато років цікавлюся езотерикою, цікавлюся різними практиками. І цей сценарій прийшов до мене випадково, до мене зазвонив Ярік. Коли він почав розказувати про що цей фільм, у мене моє тіло просто стало дибки повністю. Перший знімальний день містичного хорору «Конотопська відьма» проходить у лісі. 21-2-1-2. За планами авторів, на великі екрани художній фільм «Конотопська відьма» вийде наступного року. Автори кажуть, створюють стрічку, що поєднає в собі риси кількох жанрів – драми, фентезі, фільму жахів. Це буде історія уособлення спротиву українського народу російським окупантам. Євген Онопрієнко, Олег Невідомський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».